фактично завершився літній сезон. Ми маємо ще осінню пору року, коли ще можливо продовжувати і завершувати роботи по реконструкції, будівництву і ремонту українських доріг. Я думаю, що в багатьох областях України, майже в більшості, ми побачили, що сьогодні збільшуються обсяги виконання робіт. Але треба зазначити, що дороги ще досі залишаються в незадовільному стані. Ми знайшли безпрецедентно 47 мільярдів гривень. Це безпрецедентна цифра, яку ми направили на будівництво, реконструкцію і ремонт українських доріг. З цих 47 мільярдів, 11 мільярдів в цьому році ми передали на місцеві органи влади. Для того, щоб там, на місцях, була зроблена відповідним чином якісна робота. Але треба зрозуміти, що ми передали не тільки кошти, а ще й відповідальність. І тому, коли я бачу неефективне використання ресурсів, або порушення технології, або інші моменти, які не дають відповідної якості, я вважаю, що це для нас, для всіх виклик. І тому було доручення Державній аудиторській службі перевірити кожну область, кожну дорогу. Я би хотів, щоб кожна гривня, яка виділена сьогодні державою, потрапила в якісне дорожнє покриття. Я наголошую на тому, що там, де будуть виявлені порушення, по-перше, я про це скажу публічно. У мене авторитетів немає. Будь-яка область, яка буде мати недоліки, я про це повідомлю. Це перше. І друге, ми направимо публічно цю інформацію для розслідування в правоохоронні органи, для того, щоб понесли покарання. Ми виділяємо ресурси для того, щоб дороги були побудовані, а українці їздили по нормальним дорогам. Знову ж таки, на місцях ми теж бачимо абсолютно різну картину. Є ті, хто виконують ті плани, які були затверджені і наближаються до завершення сезону до 100%, а є ті, хто зробили 15-20% за весь період будівельних робіт, от по сьогоднішній день. Це означає про те, що там є безгосподарність і нездатність займатися не тільки будівництвом доріг. Така ж ситуація у нас є і в багатьох інших сферах, і в освіті, і в охороні здоров'я. Коли передаємо видатки, передаємо гроші, визначили пріоритети, будь ласка, тільки зробіть. Але на превеликий жаль, ми бачимо, і там є величезні прорахунки. Тому треба підсилювати регіональну владу беззаперечно і бути дуже вимогливими до їхньої роботи. Більше того, і громадянам в тому числі. Щоб ті, хто не здатні, не перекладали з себе відповідальність і не кивали там нагору, що хтось десь щось не зробив. Вимога до якісної роботи буде тільки посилюватись. На минулому засіданні уряду Міністерство інфраструктури внесло пропозиції про попередній перерозподіл фінансових ресурсів з тих областей, де не використані ресурси, де не проведені тендери. Уряд розглянув, ми направили це на доопрацювання, для того, щоб по кожній області визначитись. І сьогодні нам хтось намагається ще дорікати, що ми в когось щось забрали. Ніхто ні в кого нічого не забирав. Якщо кошти в одній області не будуть використані, то за пропозицією Укравтодору вони можуть бути використані в іншій області, можливо, на ту ж саму дорогу. Але використані, а не пропадуть просто на рахунках, і люди будуть їздити далі по розбитим дорогам. Так не буде. Тому я закликаю до відповідальності. Я просто вимагаю, щоб за цю кожну гривню звітували. Звітували, в першу чергу, перед громадянами. А не дурили їм голову. Там, де хтось нездатний зробити дорогу, починають розказувати людям байки. Кошти є на місцях у всіх областях. І вони можуть виконувати ці завдання. Але інше питання – це тільки спроможність. У перший раз за всю історію України відсоток виконання запланованих робіт в окремих областях на другий тиждень вересня становить до 97%. Найкраще виконання робіт в таких областях – Закарпатська – 97, Кіровоградська – 92, Запорізька, Волинська, Сумська, Донецька, Тернопільська – 85%. Наразі найслабші показники в таких областях, як Миколаївська – 17%, Житомирська – 24%, Київська – 24%. Це пов'язано із блокуванням тендерів особливими компаніями, затвердженням проєктної документації та іншими
причинами. Таку ситуацію ми з вами виправляємо завдяки перерозподілу коштів з тих об'єктів на дороги, де роботи затримуються, на ті проєкти, де роботи виконуються вчасно. Таким чином зменшуємо ризик невикористання коштів там, де виникли проблеми. На цих об'єктах ми залишаємо символічні кошти для завершення тендерних процедур та підписання контрактів на наступний рік, щоб бути готовим з початком будівельного сезону. В зв'язку з тим, щоб просто хай всі подивляться, яка логіка доповіді була на минулому уряді, те, що вніс Укравтодор через Мінінфраструктури в Кабмін. Але рішення ми дали на доопрацювання, для того, щоб ще раз подивитись на кожну дорогу. Рішення, воно не вступило в законну силу. Це просто для всіх, хто говорить про те, що когось щось забрали. Це не так. Це не так. Проєкт рішення був. Ми проголосували з доопрацюванням. Це правда. Але от ми говоримо про... З яких областей ви познімали? Наприклад, з Миколаївської області. 300 мільйонів з Н-14, де тормозили тендери, не підписали договорів. Ми 200 мільйонів перенесли на Н-11, цей самий області. Цей самий області. І 100 мільйонів на Н-11, це сама дорога, але в Дніпропетровській області. Тобто, якщо ми бачимо на слайді, подивіться, Миколаївська область, виконання по ремонту доріг 17%. Миколаївській області, від запланованого. Наприклад, у сусідній Херсонській 82%. Ну, тобто, реально працюють по плану і завершують його. Тому Укравтодор вніс нам пропозицію, а в Дніпропетровській області 44,5%. Укравтодор вніс пропозицію, щоб кошти там, де Миколаївська не може освоїти, на дорогу Миколаїв-Дніпропетровськ, Дніпропетровська область, Миколаїв-Дніпро, Дніпро-Миколаїв, тільки не по частині Миколаївської області, а по частині Дніпропетровської області. Людині яка різниця, по якій області їде, в якій частині? Вони їдуть по дорозі з Миколаєва в Дніпро чи з Дніпра в Миколаїв. І якщо по стороні Миколаєва вони не можуть її освоїти, то що, пропадати цим грошам? Чи краще на цю ж саму дорогу перенести в межах сусідньої Дніпропетровської області? От логіка, яку мені пояснює Укравтодор. Я що, не маю з нею погодитись? Але я хочу наступним чином. Я хочу, щоб було справедливо абсолютно. Тому, будь ласка, просив би, Володимир Володимирович, вас і Славомір. Запросіть ще раз керівників облавтодорів. І реально подивіться, як правильно поступити так, щоб всі плани, що вони можуть виконати на 100%, вони виконали в областях. А якщо буде більше 100% кошти, які ще залишаться від того, що вони можуть зробити, тоді перерозподіляйте так, як ви вважаєте необхідно, відповідно до стратегії розвитку українських доріг. Справедливо? Справедливо. І не треба надумувати того, чого немає.